Знову мітинг проти підвищення тарифів на газ та скасування пільг на електроенергію. Цього разу під міською радою зібрались більше сотні пенсіонерів. Попри те, що уряд знизив ціни на газ, згідно цієї постанови, до кінця опалювального сезону тарифи на тепло та гарячу воду не підвищуватимуть. Люди залишились незадоволені. Кажуть, цього недостатньо. Чого вимагають від влади, розкаже Ірина Кальченко. На мітинг протестувальники вийшли з плакатами «Ні тарифному геноциду». Спочатку європейські зарплати, потім європейські тарифи та інші. Серед мітингарів майже всі люди похилого віку. Вінничани бідкаються. Як сплачувати 2900 гривень за комунальні з пенсією в 2000 та вимагають повернення газових мереж у розпорядження народу. А народ сам розбереться, що з ними і кому ці газові мережі надавати в оренду чи щось таке інше, і цими газовими мережами користуватись. І друге, ну по конституції нашій рідній 96-го року всі надра, все, що є в нас і в землі, і на землі, і під землею, і в тому числі оці всі будови належать кому? Народу. Попри це, більшість пенсіонерів скаржаться і на недостатній соціальний рівень. Просять владу забезпечити їх нормальними пенсіями, аби вони могли заплатити за комірне і залишилося на прожиття. Середня пенсія збільшилась там на процент, може, там 30-40 от по Україні, а тут в рази. Тепло почти в 7 разів збільшилось з 12-го року, газ в 4 з лишнім разом. Дайте нам таку пенсію, щоб ми могли за квартплату проплатити, за світло, щоб могли ще якусь молоко купити чи що. За порядком проведення мирного мітингу стежила поліція. Кажуть, порушення дистанції та відсутність маскового режиму фіксували на камеру. Пізніше будуть складені адмінпротоколи. У нас є повідомлення на спецлінію 102 про проведення мітингу. Також є інформація і повідомлення про те, що не дотримуються даних вимог відносно карантинних обмежень. Зараз поки що проводить мітинг, ми фіксуємо все на фото-відео, дані порушення карантинних обмежень. Після того, вже як закінчиться захід, будемо проводити вже свою роботу по адміністративним, так сказати, законодавству. Організатори мітингу запевняють, роблять усе, аби влада нарешті їх почула, тому і створили Всеукраїнську координаційну раду «Стоп тарифному геноциду». Учасники такого руху будуть відстоювати гідний рівень життя громадян. Перше питання, основне питання – це сьогодні виживання українців, тому що йде геноцид. Прихований, не прихований, як хто хоче, так називається все. За високі тарифи, коли тарифи в кілька разів перевищують місячне надбання людини, пенсію чи заробітну плату. Є такі випадки, ми можемо показати їх, коли пенсія складає 2 тисячі, а тарифи прийшли 3600, 3800. За майже 2 години мітингу до вінничан ніхто з влади не вийшов. Натомість представники акції зібрали підписи та номери телефонів у пенсіонерів для подальшого запрошення на інші протести та передали звернення із своїми вимогами у міську раду. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.